Друзі, отак у нас розпочався ранок 4 січня у Дніпрі. Дивіться, яка у нас гарна картина в небі. Не перестає нас Всесвіт дивувати. Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Сьогодні в нас 4 січня. І погода в нас ще держиться весняна. Така, знаєте, аномальна, тепла погода у Дніпрі. Не тільки в Дніпрі, я бачу, що така аномальна тепла погода по всій Україні. І навіть влогери та багато бачу в коментарях, люди про це пишуть. От друзі кажуть, що ми побили рекорд. Пару днів назад була аномальна тепла температура у Києві, навіть там зацвіли квіти. У мене у хрещеного, знаєте, такі з'явилися маленькі листочки на смородині. І оце така, знаєте, аномальна погода. Кажуть, що така аномальна тепла погода була у 91-му році. І 91-й рік для нас – це рік, коли Україна стала незалежною. І чомусь мені здається, що ми зараз якраз цю незалежність виборюємо, і знову у нас така от тепла температура. Знаєте, це таке, як Всесвіт наче вказує нам на щось. Мені, друзі, дуже цікаво дізнатися і вашу думку з цього приводу. Також, друзі, по новинах на сьогодні, що в нас повернули зараз графіки відключень. Але якщо раніше виключали нас на 4 години, 3 години, то зараз на 1,5 години. І вночі нас не виключали зовсім, а от вдень там з 9:30 до 11:30 десь отак от виключили, чи до 11 навіть. 1,5 години виключали. Напишіть, якщо ви в інших районах Дніпра проживаєте, як у вас відключення. Це правий берег Дніпра, у нас отак. Також я поспілкувалася з друзями і, знаєте, що з цього спілкування знала, що окрім того, що в мене все оточення, практично жінки вернулися у Дніпро, то от знала, що друзів теж 90%, а то і більше повернулися. Навіть мені видали такий, знаєте, список, чому повернулися до свого рідного міста і чому перестали боятися. Якщо у вас, друзі, вам не буде тяжко, то хотілося б і від вас в коментарях знати, якщо ви поверталися до України, то що сприяло цьому. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво це взнати. Ще, друзі, вчора ми трошки проїхалися по місту, там свої вирішували справи. Я вам зняла трошки і далі. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, ставите ваші вподобайки, пишете коментарі. Це зараз важливо для мого каналу, бо він ще такий, знаєте, молодий, маленький і так, набирає, звісно, підписників. Я вже бачу статистику, що є підписники, які дивляться постійно. Друзі, дякую вам за це. Також, друзі, хочу сказати по тривогам, що у нас у Дніпрі. Тривоги в нас є, але ви бачили і в парку, і на вулицях, і в магазинах, що люди вже перестали реагувати на тривоги і не біжать в укриття. Така от ситуація. Звикли. Людина до всього звикає. І зараз тільки слідкуємо за тим, щоб не було пусків по Україні, бо коли йде масштабний ракетний удар, то йдуть пуски, тоді люди трошки, там, знаєте, шукають, де сховатися. Хтось шукає, хтось ні. В принципі, продовжуємо далі жити, працювати. Отак от, друзі. На сьогодні отакі новини. Подати тепло у домівки навіть під час блекауту.
Заради такої високої місії у котельні міста закупили електрогенератори, які будуть живити котли та насосне обладнання навіть під час масових відключень електрики. Конкретно ця котельня забезпечує теплом 2 мікрорайони. Тут встановили 3 генератори потужністю 500 кВт. За словами працівників КП «Теплоенерго», цієї потужності вистачить для того, щоб забезпечити живленням і котли, і насосне обладнання. Друзі, хочу ще раз нагадати, що мій влог починався з того, що мої друзі і мої земляки прохали мене про це знімати Дніпро, бо вони таким чином заспокоюються. Вони бачать, що в нас, як ми живемо, працюємо, і ці відео дають їм такий, знаєте, спокій. Поки їздили по місту, то сьогодні бачили багато комунальників, які працюють і утром, і днем, і ввечері. Мені навіть здалося, що вони так раніше не працювали, як зараз під час війни. То, бачите, вже, мабуть, є такі трошки плюси від того, що в державі війна. І бачите, чи вихідні, чи будні, а на мийках самообслуговування, черги на те, щоб помити свою красуню. А от тут, друзі, ми бачимо ще одну нову будову в Дніпрі. Здається, вона називається «Грані». Мені не зовсім зрозуміло, як там придомова територія, бо її тут не видно, чи є вона, чи нема, і як тут з парковкою. Ну, здається, парковка є рядом, але якщо дивитися, що у кожній сім'ї 1 чи 2 автівки, то не зрозуміло, де така кількість автівок може розміщуватися. У 2016-2017 роках ми теж були зацікавлені в виборі нерухомості, і я пройшла багато забудовників, які на той момент існували, бо їх було набагато менше, ніж зараз. І, звісно, я дивилася на такі речі, як, ну от ми бачимо, що парковка на придомовій території. Ну, хоча, в принципі, тут і дафі рядом, і можна ще припаркуватися біля супермаркету. А оце, друзі, бачите, це автобуси, які нам подарував Київ після того, як в підприємство, на якому було багато наших автобусів дніпропетровських, саме цивільних, втрапила ракета і згоріло десь біля 100 машин там. І Київ нам допоміг, бачите, це ось зараз їздять такі по Дніпру, це допомога від Києва. А оце, друзі, ще одна з новобудов, яку ми розглядали ще в 16-17 роках. На той момент було забудовано лише 10 секцій, там десь повинно бути 16 чи ну, десь так, біля 20 секцій. І ця новобудова, ну, знаходиться в районі, який, ну, не скажеш прям, що дуже популярний, але у нас в Дніпрі це район вважається, що, ну, більш-менш. І оце новобудова, цю я навіть не знаю. У цих новобудов була дуже приємна цінова політика, але у цьому районі є можливість суву ґрунту, хоча забудовники попередили, що сваї забиті на 35 метрів. Це також, знаєте, друзі, є таке інтуїтивне відчуття, коли ти приходиш на будівельний майданчик, а тоді ми дивилися, там десь були побудовані до там 7-го поверху будівля, і ми бачили, як там проходить будівництво. Дуже було неакуратно на будівництві, тому, знаєте, трошки таке відштовхнуло. Трохи згодом, друзі, я постараюся вам зняти і інші новобудови, бо їх дуже багато зараз в Дніпрі з'явилося, і нові забудовники зайшли, але у мене все руки не доходять, бо треба підготуватися, почитати трошки про забудовників, подивитися, які технології зараз виконуються у будівництві. Тому я трошки підготовуюся і зніму вам обов'язково наші новобудови.
Після розпаду Радянського Союзу у нас було декілька бумів забудов в Дніпрі. Спочатку, звісно, в 90-ті роки ніхто нічого не будував і на це не було можливості. А от уже десь у 2000-ні роки почалося будівництво. І є багато комплексів, які були збудовані саме в ці роки. Тоді знову припинилося будівництво, а то потім пішла вже друга хвиля. І ось друга хвиля, вона така, знаєте, мощна дуже. Дуже багато набудували і зараз продовжують. Там всего 24 было, забрали 8. Ну, сейчас 15. Ну, если есть, давайте 15. Все равно что-то одно подвесили, да? «75-76». Говори. Посмотрите, пожалуйста. Говорю, крем для козы. Сейчас. Туда таунхаусы. Вот это. Ще один ЖК новий в Дніпрі. Він має на території басейн і такий, знаєте, місто в місті. Так називають деякі такі ЖК. Це елітний ЖК. Жіночі курси вождіння. Я смотрю Woman Drive, думаю, что это.
А на цьому місці, друзі, здається, був спочатку дім Лазаря Глоби, козацького єсаула, а згодом вже на цьому місці з'явився готель Брістоль і Пальміра. Звичайний радянський житловий фонд. Бачите, це під'їзд звичайного дому на райончику. І бачите, люди прикрасили навіть так от. Отакі у нас, друзі, були пригоди вчора. Дивіться, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Дякую вам велике за те, що ви мене дивитесь, додивляєтесь відео до самого кінця. І
Прошу вас також підписуватися на канал. Давайте зробимо більше переглядів.